уявіть, увімкніть уяву і представте, що все так і є. Зустрічайте президент України Володимир Зеленський. Здоров'я! Вільний народ і єдиний країн. Будем так, Берлін. Я хочу подякувати тобі і всім іншим містам Німеччини за те, що надаєте допомогу нашим громадянам. Ви знаєте, сьогодні зранку прогулявся вилочками Берліну, побачив дуже багато наших. Одразу впізнав львів'ян. Як впізнав? Знаєте, тільки львів'яни ходять по європейських кав'ярнях, пробують каву, кривляться. І одразу ж на очах господаря кав'ярні заварюють свою. Цей народ не перемогти.